В будинку на вулиці Зарічанській, 30, вперше за 30 років затопило підвальне приміщення. Його мешканка Галина Гутник показує щитову, де знаходяться електроприлади. Додає, рівень води зростає вже протягом доби, поки йде дощ, та піднімається кожних 5 хвилин. Якщо негода продовжиться, затопить підвал і дійде до першого поверху. Дзвонили на теплотрасу, дзвонили на аварійку, дзвонили на міську раду. До кого ж тільки не дзвонила. Я не знаю, як рятуватися. Мешканець будинку Олександр Кошельник говорить, під час дощів зазвичай топить лише вулицю. Зазвичай, да, дороги було тут поблизу все, але в підвалі такого ще. Головний інженер житлово-експлуатаційного об'єднання кооперативних будинків, яке обслуговує 14-поверхівку, Василь Каньовський, говорить, проблема підтоплення виникла, оскільки через лотки теплотраси, яка проходить під будинком, вода потрапляє в підвал. Тому вирішувати проблему буде теплопостачальна компанія. А це вулиця Геологів, на якій знаходиться Хмельницький речовий ринок. Зараз тут води по щиколотки. Продавець ринку Мухамед говорить, проблема з підтопленням вулиці виникає щороку, і досі її ніхто не вирішив. Базар не розвивається. Ринок не розвивається, каналізацію не роблять, обіцяють щороку. А все одно воно топить і топить. Піде дощ, і вже тут руху немає. Додає, така ситуація заважає торгівлі. Платимо оренду. Руху немає, платимо оренду, надаємо людям робочі місця, а ринок для цього нічого не робить. Продавчиня Лариса каже, через негоду немає покупців. Багато людей не можуть до нас доїхати, багато людей не можуть під'їхати, забрати товар, наприклад. Навіть взагалі зайти в магазин подивитися, перейти на іншу сторону дуже важко. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Володимир Шваєнко каже, проблема з затопленням вулиці Геологів виникла у зв'язку з підняттям рівня води в річці Плоска, яка знаходиться поруч. Зараз, говорить, це питання підприємство вирішити не може. Додає, сьогодні зранку затопило також вулицю Вокзальну, де не працює зливова каналізація. Задля того, аби ліквідувати підтоплення, викликали рятувальників. Заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш розповідає, ще одна причина затоплення ринку – його хаотична забудова. Ринки розвивалися якось несистемно, тобто кожен сам собі щось там добудовував, десь перекривав, десь сам будував ці системи водовідведення, десь вони відповідали вимогам, десь не відповідали, і, власне, через це ми маємо такі проблеми зараз. Додає, зараз міська рада працює над вирішенням проблеми щорічних затоплень. Ми зараз розробляємо проектну документацію для проведення 2 проколів під залізницею, для того, щоб зробити потужних таких 2 стоки, які дали можливість під час таких навантажень великих, коли велика вода йде, щоб випускати її. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.